Коли ми думаємо про цю колективну територію пам'яті, треба думати про конвенції впізнаваності. Люди мають розуміти, що це за текст перед ними наперед. Це що буде бойовик? Чи це буде любовний роман? Чи це буде що? пригодницький роман? Тобто має бути горизонт очікування, зрозумілий. Тоді людям легше вкрутитися, вмотатися в цю книжку. З пам'яттю можна по різному працювати, і кожен з видів кіно по різному цим займається. А якщо, скажімо, ігрове кіно, воно е, запам'ятовує е, фантазії митця про певне явище події. Е, документальне кіно все ж таки фіксує реальність. Але ми завжди, коли говоримо про документалісток, ми пам'ятаємо, що у документального є автор. Угу. Тому документалістика теж е, заслуговує на певне критичне ставлення. Тому бо коли ми говоримо про документальне кіно, ми завжди говоримо про два. її Супутника, етику і пропаганду. Вітаю! Мене звати Ольга Балашова. Я мистецтвознавець. І останні 20 років я займаюся сучасним мистецтвом. В циклі розмов, війна пам'яті разом з експертами. Ми будемо шукати відповіді на дуже важливе питання. Ми будемо поєднувати їх і зіштовхувати їх бачення між собою для того, щоб проявити. Повну і об'ємну картину того, як нам меморіалізувати цю війну. Євгеній Стесіневич рокстар нашої літературної сцени. Куратор багатьох літературних програм і людина, яка вміє надихати на читання і на розуміння літератури. Унікальний талант насправді Женя, Ми з тобою. Поговоримо. Давно не бачились. Давно не бачились, так. Да. І сьогодні поговоримо про те, як література допомагає пам'ятати трагедії, як вона взагалі-то ну, має цей потенціал формувати наше уявлення про трагедію. Не просто формувати колективну пам'ять і заповнювати колективну свідомість тими образами. Які часто змішуються із реальними, і вигадане може бути більш переконливим ніж реальне. І от про цю зону відповідальності і літератора, і митця, і тих, хто і читача, напевно, да, який читає моя співрозмовниця Оля Бірзол, кінокураторка, яка має величезний досвід роботи в кіно з кіно і його осмисленням. І нещодавно випустила книжку. Вона присвячена кіно. Вона називається Твоя книжка про кіно. І це книжка для підлітків, щоб розповісти їм про цей чарівний світ. Оль, ми поговоримо про, про те, як кіно, можливо, найбільш сильний, найбільш переконливий інструмент для того, щоб конструювати наші спогади. Не дивлячись на те, що ти з борщагівки, я з лісного лісового масиву, але все одно якось звикли оперувати е, такими категоріями мистецькими, і е, часто через це нас називають снобами, які мають якісь сві, свої уявлення про те, яким має бути мистецтво і так далі. Але територія пам'яті, на якій ми всі знаходимося, і перед нами стоїть задача перед суспільством сформувати пам'ять про цю війну. Зараз зрозуміло, що і про інші трагедії, які сталися е, перед тими, які не були е, гідним чином опрацьовані, перетравити їх і перетворити на колективну пам'ять. А це територія не елітарного мистецтва. Це територія масової культури, тому що ці образи і уявлення вони мають бути розділеними. Моє перше питання в тому, які е, літературні твори стали таким місцем спільного пам'ятання. Які образи вони сформували взагалі в нашому суспільстві, в нашому контексті? Напевно, слід відступити на кілька кроків назад, перед тим як поговорити про цю нашу сьогоднішню війну. Якщо ми згадаємо Другу світову, угу. яку часто згадуємо тепер, то ми швидко зрозуміємо, що наш образ Другої світової, український образ, не формувався на основі своїх книжок. Угу. Бо своїх книжок була катма. Про це написано. Тобто було дещо в соцреалістичному каноні, таке дещо, як у Гончара, Стельмаха Корнійчука, угу. і таке дещо пізніше, вже 70-х років, як у Григора Тютюника, наприклад, в меншій прозі, не в романах великих. І це не те, що формувала територію консенсусу чи територію спільних образів. Тобто, е, і, і взагалі не через літературу, напевно, ми пам'ятаємо Другу світову, а через кіно радянське. Радянське. Е, пізніших значно часів, як і 17 миттєвостей, там, і, і, і всяке інше, але не література. В нашому випадку, чому так сталося? Бо права на свою візію Другої світової ніхто не давав. І коли Довженко спробував в Україні вогні це зробити, ага. ми пам'ятаємо ту ніч, і він її запам'ятав на, на все те недовге життя, яке ще прожив. Напевно, воно його і підкосило. Напевно, ага. онкологія, яка пішла, була пов'язана з цим стресом величезним, коли Сталін зібрав Ого. Ага. політбюро. Була група з України, і там, як казав Довженко, всю ніч розпинали його за, за те, що він наважився на, на таку демонстрацію України воєнної Так. треба зрозуміти, що у нас нема такої звички формувати образу війни з літератури станом на зараз, і це дещо ускладнює. Тобто літератури вже стало більше, її ставало більше там буквально від 2014 року, від початку цієї війни. Uh -huh. Але чи ми звикли до цього? Є запит на кіно, були кіборги, угу. така важлива робота, проблемна важлива робота, і оце має ширший розльот ніж книжка. Тому що ми говоримо, коли про візуальне мистецтво я саме з цієї території ага. дивлюся на цю проблему, то нам дуже важливо. Якраз перекреслити або відійти від досвіду радянського саме. Да? Mm -hmm. Тут mm -hmm. виходить, що навіть немає такої задачі. А яка ж задача є? Є точно такі паттерни з одного боку більш кінематографічні, а з іншого, якщо і літературні, то не свої. Тобто є Емінгуей, є Ремарк. Хто What для you. тих, хто більше читав Гуд, Хеллер. Гашик, якщо хто ще не забув про, про, про суперважливу фігуру, який задавав іншу інтонацію цим, цим ем, текстам, історіям про війну. Ось таке. Ну, може, хтось вибір Софіну, це, ну, це вже хто не фільм дивився, книжку uh -huh. читав таких абсолютно меншість, по-моєму, стайрона. Але тут треба робити обмовку. Тобто наша ситуація ось така, але загалом ситуація культури і літератури інша. Література від початку культура пов'язана з війною. Тобто, це для неї не, не дивовижа працювати з, з воєнним матеріалом, з цими темами? Да. Так, типу... велика трагедія потрібна для того, щоб написати великий роман. Ну тобто, це, напевно, якась аксіома. Але чи означає наявність трагедії, те, що такий роман буде написаний? От в цій західноєвропейській традиції цих текстів дуже багато про різні конфлікти там від, від там, і того ж Омера до середньовічних лицарських всяких герців ага. через Трістана та Ізольду. Там, і далі, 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 плюс хроніки усілякі, плюс є наші особливості, про які ми забуваємо. Нам здається, що наша світська література почалася десь там після Івана Петровича Котляревського. А козацькі літописи XVIII століття, ось наша світська література, і там в суціль про конфлікти, в суціль про руїну. Там, там рамка така: від Хмельницького до зараз. Типу, наприклад, або там, ну раніше, або це козацтво, але все одно це історія постійного конфлікту. Тобто, це це ж держава, яка виникає на марші, як от зараз написав. Дуже вірю в освітній потенціал. Кіно я думаю, що ми стоїмо на порозі великих змін, які треба пропушити в систему освіти. І нарешті навчити дітей критично дивитися кіно, використовувати як літерату, вивчення літератури, мистецтва, тому що всі діти сьогодні дивляться відео, багато споживають. У них вже інший спосіб сприйняття інформації. І Дуже хочеться допомогти їм критично дивитися кіно, бо кіно не таке вже магічне мистецтво. Це доволі політичний вид мистецтва, якому треба. Вже починати з юних років ну саме через те, що да, воно да. максимально переконливе. Переконливе, гіпнотичне, пропагандистське гріхів у кіно дуже багато, і мені здається, що треба цим обов'язково займатися. Але треба ж усвідомлювати, що кіно не народилося таким, яким воно сьогодні є. Воно вийшло з ярмарків, з таких публічних гулянь. І треба розуміти, що показували там знову ж таки не кіно, а це були такі замальовки, замальовки трюки, фокуси, смішні якісь сценки, еротичні сценки. Еротика дуже рано прийшла в кіно. І ще був потрібен певний час до того, щоб кіно дійшло до того, щоб стати чимось схожим на мистецтво. І оці перші роки не збережені. тому що кіно треба було довести, що воно є мистецтвом. Вартом збереження. а не ярмарковим ярмарковою розвагою. Відповідно, ми не знаємо насправді до кінця всю історію кіно, і це теж так метафорично говорить про пам'ять, що навіть це наймолодше з мистецтв немає тяглої такої історії. Цікавий факт, що плівка надзвичайно швидко запалюється. Це небезпечний матеріал. Тобто перші проекціоністи часто згорали на роботі. В буквальному смислі, так. Це була дуже небезпечна робота, і е, перші нітратні плівки, які були взагалі багато, зіпсувалися, е, горіло насправді дуже багато. Просто цю сторінку е, кіно не дуже любить е, е, поляризувати, тому що вона дійсно доволі трагічна. І це метафорично говорить нам про те, що е, якщо плівка такий небезпечний матеріал, то цілком метафорично і кіно стає доволі е, непростим продуктом. Що нам підказує про те, що кіно може бути як і магічним розважальним мистецтвом, так і доволі чітким носієм неприємних, шкідливих знань і ідей. І третє, мабуть, що би я хотіла підсилити, сказати, що з іншого боку, що таке плівка, як вона працює, вона працює з рахунок того, що вона намагається зловити світло. Це угу. світло чутливий матеріал. Угу. Тобто, з іншого боку, кіно має іншу роль. Воно проливає світло на певні історичні події, на певних персонажів, на певні явища. Тобто за це ми любимо кіно. Але е, ми ж мусимо розуміти, що. Є тінь. Є тінь. Так. Повертаючись до українського кіно, е, ну тут теж насправді треба говорити про історію, тому що кіно українське ніколи не розвивалося у сприятливих умовах. Але. Історія українського кіно має чудові періоди, ці 20-ті прекрасні, це період українського Голлівуду з 22-го по 30 30-ті роки, коли е, тут дійсно тут ну відбувалися дивовижні речі на кіностудії Працювали письменники, художники, театрали. люди, яких чиї пам'ятники ми сьогодні бачимо на вулиці, які дивовижно були сучасними, прекрасними, розумними, креативними, і ми мали це тут. і Нам треба про це пам'ятати, хоча нам. Усіляко uh, радянські. Наратив намагався витерти цю частину пам'яті. Я а, не згадала, коли ти говорила цю виставку, яка нещодавно була в довженко центрі про річку, угу, яка угу. ревіла як ранений звір, який присвячений Каховському водосховищу і трагедії, а, які там сталося. А оцей період, про який угу. ти говориш героїчний, він задокументував це. Всі ці кінематографісти задокументували будівництво власне ціє, цієї Каховської угу. Гес. Угу. І я пам'ятаю своє е, таке ну, здивування на цій виставці, тому що з одного боку я дивлюся на абсолютно, ну, це мало би бути абсолютно хрестоматійні і ну, твори мексів, ну, режисерів, які увійшли просто в світову скарбницю. <applicable> да? А я розумію, що я зараз бачу вперше, тобто ось цяй розрив, який існує, да, в є міф. Угу, про цю, цю, цю історію. А є те, що ми реально про них знаємо, яке не стало фактом нашої, нашої культури, і воно не впливає, не впливає на ну, нас. Це ж безумовно, що тягнеться з того, що культура досі не стала нашою базовою потребою. Ми постійно намагаємося донести, відбити, захистити з часів Майдану, бо ми все ж таки після, після Майдану покоління, покоління. Наші да. активні роки прийшли на той час. І я пам'ятаю, як для мене Майдан. Це місце відчуття солідарності, коли ми побачили своїх і не своїх. Uh -huh. І об'єдналися зрозуміло, що цими маленькими а, спільнотами ми можемо рухати культуру вперед. А, це да, було взагалі зу... суспільства. Да, да, ну, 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 да. Да. В першу чергу культура нам для тоді нас, здавалося. Да. Да. да я і так думаю, що і зараз культура це величезна потужна сила, і насправді велика великий виклик захищати її під час війни. Uh -huh. Тому що в культура це ж щось велике абстрактне, але в культурі так само є свої зрадники, свої кар'єристи, свої гідотники, шкідники. От в, в, в моїй сфері це держкіно. Команда да. Марини Кудорчук — це чистої води шкідники. Мусимо фіксувати це в історії, щоб це не повторилося. Безумовно, це буде повторюватися, але я дуже сподіваюся, що історія зафіксує і шкідників і щоб далі уникнути таких великих проблем. Бо ми захищаємо культуру від. Зовнішнього ворога в умовах внутрішньої боротьби. І ти знаєш, я думаю, що ну, повертаючись до твого питання про історичну спадщину, в документалістиці існує багато фільмів, які показують цінність і важливість архівної справи. Велика кількість історичних трагедій відбулася в історії, завдяки тому, що вона була задокументована. Зйомки з Аушвіцу дали нам уявлення. Масштабу трагедії і можливості злочину людства проти людства. Тобто це все і це все кордоном усвідомлюється, викладав на це, це вкладаються великі гроші. А тут ми в постмайдані часи створюємо свою власну інституцію, яка цим, яка цим може займатися. І я завжди повторюю, що Движенко -центр — це аналог нашої власної сініматеки. Фактично, це да. теж частина процесу ось цього повернення пам'яті і відновлення її на да? угу. от наявність архіву. Гарантує нам, що певний зафіксований так. досвід може бути опрацьованим, розпакованим. Бути. З часом ми зможемо до нього повертатися. І так само зараз те, що відбувається, ну, наша задача угу. це документувати. Ти працюєш більшою мірою із документальним кіно, десять років досвіду роботи з докудись. Угу. В якій мірі документальне кіно здатне зафіксувати досвід, а в якій мірі воно конструює його? Ми ж розуміємо є. Різні е, види кіно Документальне, ігрове, анімаційне, експериментальне. Да? Будь-який будь з цих видів кіно працює з пам'яттю. Для когось пам'ять художній образ, для когось машина е, е, часу, для інших режисерів це е, спосіб критичного осмислення або якусь дистанцію. Тобто з пам'яттю можна по різному працювати, і кожен з видів кіно по різному цим займається. А якщо, скажімо, ігрове кіно, воно е, запам'ятовує е, фантазії митця про певне явище події. Е, документальне кіно все ж таки фіксує реальність. Але ми завжди, коли говоримо про документалісток, ми пам'ятаємо, що у документального, бо вірніше казати, не ігрового все ж таки кіно є автор. Угу. Тому документалістика теж е, заслуговує на певне критичне ставлення. І автор завжди обирає, які частинки відзнятого футажу він буде використовувати, з якою метою він буде використовувати. Да, тому бов'язкою, коли ми говоримо про документальне кіно, ми завжди говоримо про два її супутника: етику і пропаганду. Угу. Це дуже важливо. Тому пропаганда очевидна. Сьогодні ми просто банчуємо, що пропаганда робить зі суспільством, От у нас дечевілі нелюди там, от на Сході, і ми не можемо зупинити їх планомірно, систематично опромивала своя власна російська пропаганда. Етика це те, що зараз дуже потрібно нам. Тому що коли ми знаходимося на території травми, величезної травми, мусимо усвідомлювати ці тригерні питання: чутливість, втрати, руйнування. Взагалі, що ми зараз знаходимося в дуже складному емоційному стані. І документалістика в цьому питанні чутливіша, мені здається, тому що вона не дозволяє, особливо, при тому, що завжди є автор, угу. але не дуже дозволяє увійти в оцей кураж фантазій і уявлень митця про якісь певні події, і часто все ж таки не заходить на поле колективної травми, і там не починає да, да наводити безлад, На внакрема ми очікуємо від фільму Буча, який бо зараз активна спільнота усіляко протестує, але щось ми ніяк не можемо довести, що в часи великої трагедії, коли суспільство ще не відійшло від такої травми, мабуть, недоречно знімати ігрове кіно і розказувати нам, що воно там. Десь допоможе збирати якісь гроші за кордоном. Нормально збирає гроші документалістика. І в Україні є хороша традиція створення документального кіно. Вона, як у кажучи, починається з 20-х років. Потім Київнаукфільм, Києва най вони робили теж пропагандистське кіно, але там дивовижні люди існували. Зокрема, Фелікс Соболів, uh -huh. дивовижна людина, яку я дуже чекаю, коли ми зробимо. Першу велику виставку присвячену Соболєву, тому що це людина, яка в 70-х роках розповідала, як працює пропаганда, пропаганда да, і числі, опилення да. людей з некритичним мисленням. А документалістика зараз, мені здається, єдиний ідеально правильний вид мистецтва, який мусить бути. Тому що активний. людина, яка цей автор, який угу. ти, про якого ти говориш, він занурений в події. Він має контакт із людьми, він не живе на відміну від ігрового кіно в світі ну, штучному, да, якийсь конструйований для угу. того, щоб проілюструвати ну, історію, вигадану. Так і треба ставитися до кінокритичної, розуміти, що це не просто якийсь уявний магічний світ. Це цілком конкретна історія, яка втручається в реальність людей. Конкретних людей, яких вона знімає, і конкретно все одно так або інакше її осмислює. Ми повторююся, ми знаходимося в ситуації травми, великої травми. Люди втрачають близьких, будинки, мрії, плани, ну, ну жахи відбуваються. Як механіка переживання травми відбувається? Вона відбувається з часом. Усіх є період нагорювання. І він не триває рік, він триває довше, і це складні психологічні процеси. А, тоді питання виникає, чому кінороб, режисер, режисерка, вирішує, що вона здатна проскочити горювання здат... і дати нам класний якісний фільм? Ні. В такі, моменти, в такі моменти психологічно більш-менш адекватне суспільство народжується іншими способами. Це називається. Фіксація, документалістика. Документалістика може бути в кіно, в літературі, в театрі. Усюди можна використовувати документалістику. Потім вона напрацює багаж знань, досвіду, з якого можна взяти потім історії для створення великих епічних картин, які будуть осмисляти наш досвід. Знову ж таки, повернемося до історії кіно. Фільми, які ми обожнюємо, про... А Другу світову війну, про геноциди, про Голокост це все фільми, які знімалися пізніше, за кілька десятків років. Uh -huh. а, ну от, чого ми Наприклад, сміємося да. Сміємося над фільмами Тарантіно? Там одного разу в Голлівуді» або безславні покидки. Тому що це, працюєте з цією. Це, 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 це територія травми, це страшні історії. Але Тарантіно що робить? Він бере і переписує історію, і мститься. Нехай в ілюзорний спосіб, нехай не справжній, але пуститься те, що ми не можемо зробити в реальності. От для чого ігрове кіно класно може бути використане станом на зараз. Якщо дивитися, то у нас уже є за ці 10 років книжка, яку почитала якась значна кількість людей. Напевно, ця книжка добирається до статусу національного безселеру. Це доця Тамари Горіхи. Зерні угу. це, це не є ще таке покриття тотальне. Бо ну, так взагалі у нас майже не було. Країна дуже велика, і щоб мільйони читали щось, окрім там, uh -huh. не знаю навіть чого. Може, легше з дитячими книжками бути, uh -huh. ніж з дорослими художніми. І тут ось ця історія про Донецьк, який окуповується у 2014 році. Вона стала сильно популярною. Її вже переклали там польською, англійською, збиралися кіно робити, навіть серіал, uh -huh. по-моєму, не знаю, що тепер з цим uh -huh. задубом, бо якось десь незрозуміло. Е, Тамара стала відомою. Вона отримала книгу року BBC. Це, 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 це не є показник народної любові, це, це, це не те. Але, тим не менш, така значна премія. І, і ось чому. Чому ця книжка могла зачепити? По-перше, вона дуже сюжетна. Це важливо, коли ми думаємо про цю колективну територію пам'яті, треба думати про конвенції впізнаваності. Люди мають розуміти, що це за текст перед ними наперед. Це що буде? Бойовик? Угу. Чи це буде любовний роман? Угу. Чи це буде що? Пригодницький роман. Тобто, має бути горизонт очікування, зрозумілий. Тоді людям легше вкрутитися, вмотатися в цю книжку. І вона запропонувала фактично такий пригодницький роман, так, про групу людей, які працюючи зовсім. зовсім по іншому з іншими, і з іншим катого. з інтер'єрами, як ти пам'ятаєш, вони в Донецьку розбудовували контору з інтер'єрів. Робота з якимись матеріалами дивовижними, там, да, потім треба з бандюками домовитися, з, з силовиками, які часто є бандюками. Я уявляла, читаючи це ці. Міру кічовості цих інтер'єрів, з якими вони працювали, але вони так любовно описувалися. Не? Замовлення можеш уявити, які теж були там ага. То, напевно була ітераторія експерименту, але замовлення в Донецьку в нульових роках це, це специфічні замовлення, ага. як і взагалі в нульових роках. І ось тут приходить момент, коли ці всі їхні навички виживання і бізнес, ведення бізнесу в важких умовах, їм встають в, в, в нагоді, коли починається війна і окупація. І це не не роман такий. Драматично чорний так, роман про те, як. А це роман про, про пригоди, як вони допасовують ці навички. І дуже світлий. От, він такий світлий, справді це, це в ньому. Він точно не темний. Да, там є мінорна лінія самим Донецьком, який затухає просто на очах, так, е, буквально райони, як, наче гаситься світло в так. місті. Так. Це є. Можливо, це най, таке, най, найвражаюче в цьому Тексті, як місто поводиться. Mm -hmm. Але ось саме ця книжка написана жінкою таким жіночим голосом, яка провела серйозний ресерч, опитувала купу людей і казала, що там все вибудовано тільки на, на, на цьому yeah. фактажі, от він в, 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 прорвався. Але врешті це художній роман це не є, це не є збірка інтерв'ю. Що теж ми бачимо, і вони зовсім не такі популярні, uh -huh. бо взагалі люди у нас до, до такого нонфікшену ставляться з підозрою. Якщо це наук Поп, це зрозумілий нонфікшен, типу як там космос, і в uh -huh. космосі. А якщо книжка чи хоч свідчень, це одразу обмежує дуже uh -huh. якщо це не щось сенсаційне, поки що до речі, таких ще не було. Я впевнений, що ну, будуть і такі бачите, позиції, якісь сенсаційні такі історії, та але там мають брати, брати іншим, і от вона, напираючи на документальність, створює художній текст. Угу. Напевно, найпопулярніший наш текст про цю російсько-українську війну. До повномасштабного вторгнення. І ось і станом на зараз. А за ці два роки ми не, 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 не приросли популярнішим текстом. От я не бачу популярнішого тексту, ніж доця. А ми все ще знаходимося в ситуації, яка змінюється щодня, і немає можливості цієї, цю відстань е, побудувати. А зсередини можна робити от, е, такі ословити, якийсь досвід. як... Саша Мехет, наприклад, да, uh -huh. зробив uh -huh. он, а, там Артем Чех. Ну, оце таке. ну, Чех пише, є чех, який пише статті там, і в Західну пресу. Uh -huh. так, А є чех, який пише романи. Uh -huh. так. І ось якийсь роман же там дописаний. Подивимось, який він буде. Був Хто Ти такий? Цей текст опосередковано про, про війну. Це про дитинство, це начебто спроба розкопати анамнез. Там ж є цей хлопчик, який спілкується з старшим чоловіком, який пройшов Афганську війну. Оця афганська війна, тут забута майже наглухо. Важливе, по-моєму, важливе в цій книжці. Це, і окрім того, що це роман виховання такий, що uh -huh. ось, це ж моє покоління, згадати, де там залягає воно все. Але. Поновити розмову про афганську війну. У нас же були свої автори, які писали про Афганську війну. Василь Слабчук. Хто знає Василя Слабчука? Ніхто майже не знає. Старше покоління знає. Він продовжує писати книжки. Правда, не тільки про афганську війну. В 90-х він активно видавався. Яка це оптика у погляду це війну? Оптика, людина, яка була на цій війні, це такі романи, часто реалістично кримінальні. Я би сказав, отакі те, що писав пізній Олесь Ульяненко, е от е багато криміналітету, бо часто що з з зробилося з цими військовими? Вони стали частиною якихось формувань. Е отаке. І, і це просто це така сліпа зона українській літературі. Це афганська війна. Типу, мені здається, що це Чех важливу річ зробив саме цим. Мені здається, взагалі що сила Чеха в тому, що він розповідає немаскулінні історії. Його найбільша сила інтонаційна. Тому що ну, сюжети ну сюжети, це про себе. Це такі історія про себе, таке глибоке пірнання туди. Е, кому хто може підконектися до цього досвіду, буде цікаво. Людям іншого покоління здає, може і не так уже буде. То, але інтонація, от що він той, хто не хотів іти на війну і там себе але почував такою неї, ну да. те, що білою вороною, але часто з цими дядьками він такий інший. Це було в книжці «Точка нуль», наприклад, Та, потім район це про черкаське дитинство. Теж він копає, копає. І це інтонаційно, що це такий хлопець, такий ем, тендітний, так, якийсь заглиблений в себе, рефлексійний. Він опиняється там спочатку в АТО, потім. Йде уже під час повномасштабної війни, і оце такі важ... тут, тут, тут цінність цього кейсу, що інтонація робить багато чого. Можна не розказувати е, якихось шалених історій про котли, про якісь виходи, там, да про щось таке, а чисто взяти іншу інтонацію. Ну, треба вміти, що це зробити, так. Да. можна про війну писати жанрові книжки. От можна, це не має бути мартиролог втрат або плач, безкінечний такий плач е, Ярославний, до речі, це ж ще одна велика історія про війну, так? Угу. Е, слово полку Ігори. Да, Ми залишимо, напевно, за дужками автентичність, цієї книжки, до сих пір незрозумілу. Я то в різні десятиліття Література. свого життя схиляюся до різного. Ні, що чи вона написана саме тоді? Да. У мене питання автентичності: ага. чи це 13 століття, чи це 18 століття, чи там є оцей крок в 500 років. Але в будь-якому разі наші ж романтики вже теж працюють з цим текстом 19 столітті, як з такою справді автентикою, і це історія про поразку. Да? Велику поразку, яка перетворюється на серйозну таку внутрішню перемогу. І от плач Ярославни, те, що він стає фактично м -м культурним таким м -м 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 артефактом, окремим від цього тексту. Да? Можна не знати, звідки це пішло, там плач Ярославни це щось таке. От те, поки вона голосить на стінах, це, це, це перетворюється на якусь перемогу. Вона може оплакати отак. Yeah. Yeah. І, і це те, що у нас десь там є. Угу, uh -huh. да, от спроба якось би зробити рімейк на слово полку uh -huh. не могло би бути. Одна з характерних рис, те, що ми помітили, теж в працюючи з корпусом мистецької рефлексії, да там uh -huh. війни, що це взагалі образ українського військового, який виникає особливо після 22-го року. А через те, що дуже багато таких, як Артемчах, потрапили у військо, uh -huh. він позбавлений цієї маскулінності, цієї романтизації війни в дуже багатьох сенсах. Так? Починаючи від залужного, який демонструє сам по собі такі, от може плакати, наприклад, uh -huh. і закінчуючи тими образами, до яких ну, звертаються художники, і там ніде нема цього, цієї ну, крім суто таки. Ура, патріотики. Ми там була ж і Катерина перешита. Ти ж пам'ятаєш, скільки цю Катерину Шевченкову цю абсолютно архетипічну, що її там тільки не домальовували. Тепер вона там і з цим ходила да. на плечі, і танк позаду горів, і щось голова відрізана у неї в руці. Тобто, да, але це навпаки це, це Катерина. Це не так маскулінізація, бо вона Катерина. Це так. правда, скільки девіктимізація, бо вона ж вічна жертва Україна Катерина покритка яка... Це, до речі, наша головна на, на даний момент перемога. Мені здається, що ми перемогли цей образ жертв, він ніколи вже на нас не натягнеться. Ні, де віктимізація 에... потужна відбулася. Да, це, це, це Це... Якщо ми так все ж таки зараз. Повернемося до українського кіно. Це, мабуть, дивовижний феномен «20 днів в Маріуполі, який ми зараз якраз, <laughs> да, хотіла по до нього прийти. Да, які ми зараз спостерігаємо вчора вони отримали бафту, авто, і це це, це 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 дуже потужна премія, і це дуже приємно, що нарешті, нарешті, це ж не перший фільм про війну Росії проти України. І не останні, так. Так, да, з 2014 року несеться спочатку був Майдан Євромайдан, «Чорновий монтаж. Я вважаю, один з найкращих фільмів про події Майдану. Це Майдан. частина цієї історії і цього е, наративу, який починається насправді на Майдані. Да. Так, так, да. так, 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 так. Але просто це ж просто в чому цінність Євромайдану е, фільму Чорновий монтаж, тому що там є поліголосся, там є різні оптики, різні перспективи. Персонаж, і ми бачимо, наскільки він був різним. Чим, цей фільм от, дуже класно працює на контрасті з Лозницею. Mm -hmm. у яку, mm -hmm. З Лозницею, який про Майдан, який зібрав купу фестивальних нагород. Але це був погляд Бога, такий на цих всіх непонятних людей, які там щось капашаться, mm -hmm. таке відсторонене, холодне, що дуже прекрасно заходиться в фестивальну аудиторію, mm -hmm. як, яка теж оприявнює їхню схиблену mm -hmm. оптику. Фактично, так, та, так. та. А от чорновий монтаж він просто він насправді доволі вдало. Я ж тоді на кудись працювала, і команда поїхала за кордон возити його фестивалями. І фільм відвідав велику кількість фестивалів. Багато кому був показаний, зробив свою справу. Просто тоді документалістика, на жаль, українські ЗМІ не дуже цікавилися, і нам приходиться постійно говорити, що ми взагалі-то розминали цей ґрунт досить довго. Ой. От повертаючись до 20 днів в Маріуполі, що тобі здається настільки ну, важливо, окрім. В ну, самої історії. Це, mm -hmm. це ж не теж не перший фільм про, про Маріуполь uh -huh. в цілому. І теж не останній, документальний в тому числі. Але в чому полягає його е, ну, унікальність і особливість саме в тому, як він створений, як він зроблений? По-перше, це подвиг професійний. Вони Євген Малоєтка і Мстислав Чорнов були останніми журналістами, які залишилися під час окупації Маріуполя, зафіксували все, що там було. Не, не поїхали і намагалися звідти передавати матеріали, щоб е, давати е, можливість за кордоном змі продовжувати говорити про Маріуполь. А це, це, це фільм подвиг почасти професійний. З другого боку там дуже важливий художній мініздець прийом, коли Мстислав часто звертається до своєї доньки. Ця війна збурила таку велику кількість добровольців, як і мій чоловік, тому що всі розуміли, що треба йти захищати дітей. Ми всі повернулися в середньовіччя, Ми раптом не, ну, не будинки ми рятували, не історію, Ми рятували просто своїх дітей. І, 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 і це дуже така оптика, якою часом цураються вже досвідчення документалістам Стіславні. І це насправді теж велика така, mm -hmm. хороший акцент. А є в мене інша відповідь, яку за яку я тримаюся, і я так думаю, що. Цей факт, який я зараз назву, теж певну перспективу фільму дає. А майже 100 років тому, у 1932 році, такий американський журналіст, якого звали Вольтер Дюранці, отримав свого куліцера за зображення, викривлене зображення подій в Радянському Союзі, зокрема за брехню про Голодомор. Фактично кремлівську версію. Кремлівську версію він був, він був в Кремлі, він зустрічався з Сталіном і отримав поліцера як журналіст, The New York Times. І є активна спільнота українців в Америці, які усіляко намагаються довести. «The New York Times», якщо угу. я не помиляюся, що треба все ж таки забрати забрати цього. На no, «Дюранті» вже і немає, але все одно, це ну це ну це журналістський злочин. Так. Цікаво, все ж таки, коли я дивлюся на 20 днів в Маріуполь. Для мене це така історична рамка і е, розмова про те, що історична справедливість можлива. Угу. Що Мстислав і Євген показують гнець українського народу 100 років поспіль і теж отримують пуліцера. Mm -hmm. І можливо, це було би теж хорошим приводом поговорити про те, щоб продовжити боротьбу. За. За, за очищення за фактично, очищення, да, цієї да. премії. Да, І... да, да, тому що е, е, Гарри Джонс, е, якого ми всі любимо, поважаємо, який намагався донести правду про е, Голодомор, е, не Да. Він не отримав премії, він отримав прекрасне кіно «Агнешки Голанд, але тим не менш тим цікаво, не менш. що кіно про гол, трагедію голодомору. Зняли, ну, можливо, таку велику форму і спробу осмислити, дати uh -huh. на екранний образ цієї трагедії не український режисер, а, а польський. Да? Тобто Агнешка да, Голенд, да, вона да, да, здається, Україна була в копродукції, да. Тобто, угу. але що заважає нам е, віднаходити спосіб, да, от коли вже є ця дистанція, угу. є опрацьовані архіви, є сформовані матеріали, є кримінальні провадження і справи доведені угу. в суді? А, начебто, ми готові вже працювати з цією трагедією. Але що заважає? Ну, по-перше, заважає проблема культурного кіновиробництва. Заважає те, що в нас кіноіндустрія ще дуже хитка, дуже слабка, яка теж зсередини проходить непрості процеси боротьби між людьми, які розуміють, як створюється кіно, і людьми, які не розуміють. І великий фільм про голодомор це ми говоримо про ігровий фільм. Це величезні кошти uh -huh. і велика відповідальність. І, наприклад, я вважаю, що величезна помилка, яка зараз відбувається з боку державної інституції, яка займається політикою кіно, не усвідомлення тим, що треба дуже активно підтримувати фестивальне кіно, підтримувати а, авторське кіно, тому що скорсет копала. Кого не візьми, вони не з'явилися просто так на рівному місці. Вони спочатку шукали свою кіномову, свій стиль, свій метод, а потім починали знімати якісь великі фільми. Так про цю Голівуд дуже часто, коли молодий амбітний режисер знімає пару своїх фільмів, і йому в кіностудії на це виділяють гроші, а потім його запрошують знімати якісь якийсь величезний. Знаєш, я що ми так швидко пішли від 20 днів Маріуполя. Uh -huh. Я хочу хочу до нього. Повернутися uh -huh. таку просто теж ремарку сказати. Мені здається, що це іще фільм, ну його така особливість да, в тому, що е, це ну, таке маленьке чудо. Фактично, ми були дуже близькі до того, щоб він взагалі не з'явився. Uh -huh. Тобто, що це, цей фільм і Мстислав Чорнов, і Євген Малолетка, могли не переслати ці свої кадри. Вони самі могли не вибратися звідти. І те, що він існує, і те, що він свідчить, не дивлячись на те, що ми не знаємо долю більшості людей, які там показані, uh -huh. ми не знаємо знаємо, наскільки ну трагічно зараз складається доля самого міста, але сам факт того, що він є, і що це є свідчення, яке побачить таке кількість людей. І фактично воно вже сформувало пам'ять, да от маючи ці премії, така увага, яка у нього є міжнародної спільноти, робить його ну засадничою стрічкою так. цього часу. І я би ти ще додала до, до твоїх слів не тільки міжнародну. Оптику, але ще важливий компонент внутрішнього сприйняття цього uh -huh. фільму. В кінотеатрі перегляд 20 днів в Маріуполі нагадує сеанс колективної терапії. Ми, всі плачуть. Ми всі проходимо, і проживаємо цей страшний досвід в у великій, у великій у скупченні людей. І це корисно, але ну, нам. На К жаль, треба да, це досвід. Така... да, І це важливий, це дуже важливий досвід. І е, цей фільм виконує цю важливу мету. І е, я ще так хочу сказати, це теж помітити, що це фільм, який насправді об'єднав всіх, мені здається, uh -huh. в нашій схильні до суперечок е, е, спіль... дуже, спільноті і, і критиків, і, суспільстві. і суспільство, так. і широка аудиторія. Дійсно, no і да я... і, і нам не потрібно його кіно, щоб збирати е, увагу. Документальне кіно дуже потужний, може робити те, що воно зараз робить. Безумовно, його треба е, зараз активно знімати і віддавати на фестивальні майданчики. І так відбувається. Насправді зараз в роботі знаходиться. Чимало чудових робіт. А якщо говорити про цей період з 14-го року до 22-го року, чи є там тако, такого масштабу явища, uh -huh. да як 20 днів в Маріуполі, і, uh -huh. які дають нам можливість, це все ж таки був інший uh -huh. етап, коли ми опиняємося на території пам'яті, дуже важливо. Те, що знайшло в, в свою аудиторію, uh -huh. тобто і ця аудиторія, якщо ми говоримо про колективну пам'ять, uh -huh. має бути великою. Тобто одиничні маленькі якісь речі вони не можуть сформувати пам'ять про певні події і вплинути, да? вплинути, зрештою на, на, на реальність, на майбутнє, на, на неможливість повернення до певного досвіду і так далі. А це ж є да? Голов, головною метою. А, от. Чи є до 2014 року якісь такі е, твори? В кіно, мабуть, як і в літературі, все ж таки є певний поділ: є е, е, мейнстрімне кіно і є артгаузне кіно. Угу. Я думаю, що в нас є очевид, очевидні прориви в авторському кіно. Є угу. е, перше, мені здається, круте підліткове кіно це Стоп Земля Каті Горностай. Є, є ж певні історичні е, такі е, фільми е, типу Захара Беркута. І от ми тож, але ти знаєш, я, мабуть, е, не так би поставила питання, угу. тому що якщо ми говоримо про пам'ять, е, я тобі скажу, що галузі документального кіно пам'ять насправді чудово е, Оприявнює. оприявнюється, так. осмислюється і, зокрема. Якщо взяти е, жанрове розголудження в документалістиці, які жанри працюють е, в документальному кіно з пам'яттю, е, це, по-перше, щоденникове кіно, яке Йонас Юнасмекась колись явив світу, е, це литовсько-американський режисер, який, зокрема, є одним із засновників з... Нью-Йоркської Нью-Йоркської і е, Йонас Мікас взагалі дивовижна фігура в історії кіно. І він е, свої враження від от такої маленьки свого повсякденного життя від е, природи, від знайомств з іншими людьми. Він просто фіксував на свою камеру, а потім з цього складав такі свої щоденники. Щоденні. Чим зберіг е, дивовижні документи. Е, е, Особистого Слову, життя да, епохи. і, і своєї епохи, зокрема. І е, щоденько кіно дуже вплинуло потім на е, е, наступні покоління режисерів. І, зокрема, в українському кіно теж люди є, які з цим жанром працюють. Одним з таких Яскравим найбільше мені запам'яталось, якщо ми говоримо ще часи mm -hmm. от, ранні. Да? Після Майданів у Каті Горнстей був між нами чудовий щоденниковий mm -hmm. фільм, ми його показували на ну, Докудесі. Зараз, до речі, Марія Стоянова зняла фрагменти льоду. Чудовий фільм, який скоро буде десь на представлений на західних фестивальних майданчиках. Це історія, вона взяла фактично записи, домашні відео свого тата, який був фігуристом, угу. який в кінці 80-х міг виїжджати за межі Радянського Союзу і мав камеру документував оці гастролі свого ансамблю, документував маленьку Машу, і вона взяла ці от зйомки тата і зробила з цього фільму. Через нього осмисляючи минуле своє дитинство, сьогодення і епоху дивовижний фільм. Дуже рекомендую подивитися, він скоро вже от буде, і ми можемо не переживати, що українська документалістика mm -hmm. десь недопредставлена. А з іншого боку, є дуже цікавий жанр, який називається компіляційне кіно. Mm -hmm. Це коли беруть вже існуючі архівні зйомки, домашні відео і через конструкцію, через от. Поєднання певних фрагментів розповідають про якісь явище про якусь подію. І це теж дуже цікава історія. Я от наведу е, приклад в моїй кураторській програмі для декудейсу, яку я робила присвячену монтажу своєму чоловіку. Е, був фільм Марка Казінса, який називався Похід на Рим. Це дивовижна історія. Марк Казінс такий відомий з е, е, сініфіл, який дуже любить рефлексувати на тему історії кіно. І він. В італійських архівах знайшов фільм 20-х років, пропагандистський фашистський фільм, угу. і він його розмонтував. Він його фактично а, зробив йому, ну як можна сказати, рости. Ага, ага. І... Деконструкцію. Деконструкцію, так. і виявив, що цей пропагандистський фільм, який показує, як, до, як відбувся марш на Рим, знакова подія, яка перевела фашистів. До влади була суто постановкою, що вони просто зняли кіно, змонтували так, щоб видали світ... за правду. за правду. Весь світ повірив, що отак от фашисти прийшли, і італійці вітали їх прихід. І от кіно, і кіно фактично з 20-х років, от людина зайшла в архіву, і, от... і от це теж таке компіляційне кіно. І взагалі, отак поєднувати це знов про цінність архівів, да. про можливість до них повертати. Так, да, так, і, да. Да. і от і, і осмислювати історію. Через сьогоденні і минуле через деконструкцію, реконструкцію поєднання різних архівів і зйомок сучасних, во теж можна працювати з пам'яттю і досліджувати цей феномен. І в українському кіно теж є чудові фільми в цьому напрямку. Зокрема, мені дуже подобається фільм Роми Любого злошит війни. Це чудова історія про те, як ну як сказати чудово. Вона не чудова, але це важливий фільм. Рома взяв зйомки військових. От на все, що вони можуть себе знімати, і через готовий футаж їх зйомок розказав історію реальності військових. Це, ми ж там згадали просто про найяскравіші речі. Да? Про, там, про Чеха згадали, про Тамару згадали, але ж є Сайгон ще, наприклад. Да? Є скільки поезій різної є, є Лазуткін. По -по Поезії для, для фіксації тієї є Лазуткін. І... Це більш такі вірші, які могли би стати піснями. І вони ставали. Крихітка співала да, про цих хлопчиків. Є Катя Калитко. І це дуже така складна поезія, така герметична поезія, до якої все одно можна емоційно під'єднатися. Тобто, якщо ти філолог, тобі там ще глибше буде. Якщо але навіть якщо ти не філолог, там є куди, куди підійти і постояти. Є така поезія, ну є жадан. Звісно, Сергій Вікторович Жадан, який є, напевно, основним нашим голосом про, про війну станом на зараз. Бо все-таки, е, ну, напевно, та кількість людей, яка чула пісні на його ці вірші, або його вірші, або читала, або картинку в соцмережах бачила з цими рядками, вона більша, ніж аудиторія Тамари Горіхзерня. Тобто, напевно, йдеться, може і про мільйони тут йдеться. Так. І тоді це покриття максимальне, яке ми маємо. І ось Сергій, який пише з одного боку інтернат. В 2017 році ця книжка виходить. Е і ця книжка не отримує такої аудиторії. Тобто вона там вийшла накладом 20 тисяч, продалася, потім ще наклад. Ну, тобто там половина національного бестселера, скажімо. Е Хоча там теж була спроба зробити жанрову історію. Пам'ятаєш, там же ж дядько, який такий, не може визначитися, на чій він стороні. Напевно, він вчитель української мови з Дебальцева, але в нього немає української ідентичності. Він іде за своїм племінником, напевно, в окупований Луганськ забирати його з ДНБО. Ну так родичі є, але він виростає там. І оце така теж по-своєму пригодницька книжка про ініціацію, да, про про шлях, який перед тобою. Ну от вона чогось не пішла, може, тому що вона значно похмуріша ніж доця. Значно. Значно. Але його поезія фактично, ну, і в цілому сам Жадан як людина, яка репрезентує взагалі це покоління, ну, яке в більшою міру... До, знає, це покоління, яке, прийшло... яке було маленьким, коли була афганська війна, тобто середини 70-х, їм зараз 50 цьому угу. поколінню. Вони виростали в 80-х. Бачили розпад, бачили ці всі 90-ті, і Сергій Революція, ще й репрезентує одна, Старобільщину, друга. Луганщину і Харківщину. Це взагалі тобто, е феномен. У да, да. нас же так трапилось, що в 90-х на початку нульовий головний письменник був звідти, Андрухович, угу. а тепер наш головний письменник звідти. І це дуже важливо, по-моєму. Що все-таки, коли ми кажемо, що а де культурно Донбас? Якщо хтось продовжує це казати. То ми такі то що, да. ось ось уже майже десятиліття чільна фігура саме звідти. І він в чому секрет його поезії? По-перше, це дуже хороша поезія. Це ну, з точки зору літератури, зроблена дуже хороша поезія. Тобто, навіть якісь найслабші його тексти для багатьох, ну планка до якої не дострибнути. Тобто версифікаційна, оце все акустична, це все образно, хоча ці образи повторюються, але ж це, це теж людям заходить. Ось ця жінка, яка постійно йде від головного героя, а він страждає. Ось цей вокзал, так. Ось ця країна, яку можна любити по-всякому, наповнена в країні так багато любові і зброї. Так, ось воно. Але і інтонація, тобто, окрім талановитості поетичної, є інтонація. Інтонація Чеха, про яку ми казали в прозі, це одне. Да? Це скоріше образ, який він думає, що я не є героєм таким, я так випадково і мені доводиться вживатися. А інтонація Сергія саме м, така художня інтонація. Е, і це вона з одного боку дуже розмовна. Ми розуміємо, що цими словами можна написати, можна скопіювати і переслати, і багато з нас, напевно, так робили в різних ситуаціях життєвих. Можна це зробити, але це інтонація, які довіряєш, тобто це якесь опритомнення пафосу, тобто можна знов так сказати, і це не буде до оскоми. Тобто да? це пафос і впізнання, це Інтонація ти її впізнаєш, але також ти хочеш. Тобто, тобі хочеться якісь такі ну, слова сказати про любов і до країни, і до близького, якісь сумніви висловити, але тими словами з попередньої доби також не можна сказати. Не можна. Шістдесятницькими словами вже не можна, вже і слова Ліни Васильівни не працюють. Це не те, і Стуса хіба може почасти ще спрацьовують, от рідко, рідко. Таке буває, от може стуз ще. А, а тут він дає нам оці такі лікала, якісь. да, от він дає. І це робить цей феномен. по-моєму. Там є, у нього, у нього є багато всього зі слобожанського міфу, він його і розбудовує, у нього є бітники, у нього є вісімдесятники, з якими він веде дискусію. Він впізнавати. Абсолютно, але ці да. тексти спрацьовують до мураху. У мене дуже часто від цих віршів мурахи, тому що вони працюють на цьому першому рівні. Так. І, і ці ключові його образи, наприклад, такі як вдячність, оці ну, образи такі ем, поведінкові, вдячність і відповідальність. Це два ключові слова для Сергія. Ну, і любов, любов взагалі без неї не потрібно нічого. А Євдяч – це якась дуже доросла позиція, хоч він може такий вічний підліток, угу. але суть то в тому, що він дуже дорослі речі нам транслює, так і, і все одно це Мудрі, дуже тепло, і це така доросла, якась теплота. От що б він не казав, хто би куди не йшов, в якому листопаді, значить і на яких вулицях би це не відбувалося. Це все одно якийсь дуже теплий світ. Там є якась надія в цьому всьому. Так? В країні закінчуються бійці, але не закінчується повітря. І от оце він. Да? Тому за цим стоїть світогляд. От що ще важливо: інтонація окей, поетична майстерність безсумнівна, але є випрацьований світогляд. Да? Сергій же дуже розумний, дуже глибокий. І це важить для поезії, врешті. Іноді буває, що і поезія художницька така заходить. Типу, що це таке? Табузнею зна, але типу бере щось. А тут прям вона не випадкова ця поезія. І ще один кейс. Він з одного боку найскравіший кейс. Ну, типу. Але він один з ми вже побачили, як це робиться, так і навіть на території 21-го століття. І ми що всякої не підгадували. Є ж там і романи у віршах, наприклад, які пишуться. Дуже багато всього. І думати, що це тільки через трагедію може бути що це. Тільки трагічний роман, наприклад, да ну ні, зовсім ні. Тим паче, у тим паче культура, яка в новий час починалася з Енеїди, не мала б про це забути. Енеїда теж про війну. Насправді, і то там Богдан Жолдак, Жолдак написав укрий роман про АТО. Він такий дуже проблемний цей був роман, і він казав, що це така Котляревщина в декораціях. АТО, там дуже багато штампів попередніх він болісно шукає оцю нову мову. Іноді в нього вдається, коли вони говорять якоюсь живою людською мовою. І ти розумієш, що так може бути дуже смішно на війні, і це не тільки гашик. Дуже давній, вже столітній, але нам би не забути і про це. Тобто я дуже сподіваюся, що Сергій, коли напише, а він мав би написати і про велику війну. Він не забуде про цей смішний, ну комічний діапазон, який у нього був Депешмот. Боже, як все це смішно дуже. Він вміє робити смішно і на війні, теж буває смішно. Я пам'ятаю ці. Перші тижні це самооборону. Там було дуже багато тривоги, але там було стільки всього комічного, що мені до сих пір смішно це згадувати, хто з якою кіркою ходив там і як разом опинилися закладчики, там інтелігенція, спортсмени і всі такі інші. Тому це ж теж би не викреслити, не зробити історію про залізних людей, які тримають все це від Орди. Не треба відмовлятися, типу, від реальності. Воно є. Але художня література все-таки для і не є тому репортажем там, чи не є книжкою Бахмут Лаюка. Може, найкращим з того, що написано в репортажистиці, але все таки це репортажистика. А є художня література, і вона має нам дати цю другу реальність. Ну. О... Є багато ключів, є багато підходів. І, може, най, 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 найбезпечніше, що можна зробити для літератури лягти тільки на один курс і сказати, що у нас будуть тільки високі трагедії про це. От не хотілося. Попри все, не хотілося б. Дякую тобі дуже. Пасим. Чудовий кінокритик Еберт він якось сказав, що кіно це така машинка, яка виробляє емпатію. Це їй прямо. Функції, якщо вона не, робля... не виробляє емпатію, значить це поломана машинка, її викинути, бо замінити. Е, я думаю, що кіно передусім це інструмент для е, масажування такого явища, як емпатія, гуманізм і солідарність. Е, ми ж розуміємо, що є багато досліджень, які довели, що люди відрізняються від інших живих істот. Тому що вони мають емпатію. Примати теж мають емпатію, до речі. Але саме емпатія нас рухає вперед. Ми е, співчуваємо до одного. Це вміння співчувати дозволяє нам виповзати з кожного історичного періоду з якимись здобутками. Я думаю, кіно передусім мусить цим займатися. Є моя улюблена історія про шокументарі, які в 60-х роках в італійському. Кіно з'явилися, яке дуже люблять кіномани, угу. тому що розмивається взагалі поняття, що є угу. добре, що є погано, і на що взагалі здатне кіно. І ці три італійські е, журналісти вони не були наш насправді кіноробами, як у пеці, і третього, не згадаю. А вони зафіксували найекзотичніші традиції звичаї людей. Часом дуже дивні. І релігійного, і якогось язичницького, і, ну, і сексуального характеру називали цей фільм Собачий світ і пустили його в світ. І це кіно. Вони вигадали це? це Ні, це реальна, реальна історія. Реальні... Ну, людство дуже, дуже вигадливе, да, вигадливе <Wyoming> і дійсно, різне може виробляти. І європейська кінокритика виступила з протестом про цього фільму. І Протягом десятиліть усіляко критикували, пояснювали, як це кіно вбиває емпатію до людей, тому що зібрати шокові історії про людей, про людство ну ніяк не допомагає іншим. Вірити один в одного. Цікавий історичний факт, що цей собачий світ. Це ще таке, якщо ти з дитинства пам'ятаєш, такі були фільми Шокуюча Азію. Mm -mm. Різні гурманські смаки, різні такі. Телевізійний, там екзотичні, це таке дуже все дуже. така. І, і ми дивилися таким очим Боже, що ж це таке. І, відповідно, такі фільми показувалися в Радянському Союзі аж на ура. Тому що вони усіляко показували, який той буржуазний світ огидний. Подивіться, що вони там роблять. Ін... Це не про емпатію, а про іншування. Про... І, про, про... Та, і про роботу шоковим матеріалом. А завдання Якісної документалістики не бути шокументарі. Вона мусить бути гуманістичною, навіть якщо зображаються найстрашніші, найкатастрофічніші події в історії людства, все одно фільм мусить залишати надію на зміни. От у Мстислава це є в кіно, очевидно. І у багатьох інших фільмах це теж є. Це насправді те, за що ми дуже часто критикуємо лозницю. Бо у нього в фільмах нема Це споглядання часто. Дуже непростих речей, але от зверхнім, зверхнім, дуже з верхнім поглядом. Відстороненим. відстороненим з верхнім таким негуманним. І я думаю, що е, треба підсвічувати цю якість кіно, е, критично насправді висловлюватися, якщо кіно схоже на шокументарі. І це, направді, теж певна боротьба в умовах наших сьогодення, тому що Нетфлікс. Більше схильний до шокументарів. Угу. Скажімо, це Тайгір Кін відомий, який на, зібрав купу, значить. Е, ні, Нагороди він не збирав, але він шалено був популярний. Головні герої цього серіалу ну, ну, вони, ж, ну вони ж огидні. Ну, ти дивишся і не знаєш, кого там полюбити. І оце е, така е, тяга до хліба з зріліч оживає в людей. і вони... Це, от на, на... От напевно, те, на чому побудовані клітки і коли да, оце, е, е, газета з під Шого минулого на дитинство, і це відповідно. І це і це треба теж проговорювати. Це теж треба обов'язково усвідомлювати, коли ти обереш кіно. Коли ти шукаєш кіно для своєї дитини, коли ти шукаєш кіно для телебачення, яке транслює на великі маси певну інформацію, і коли ти говориш з людьми, які створюють кіно, це, можливо, також підсвічує нагальність професії кураторів, які, мабуть, в своїй роботі частіше мусить звертатися до того, що мусить бути осмислено. У нас ми побачили зараз, на прикладі нашої війни, як працює не емпатичне кіно. Як лишати в собі людину? Mm -hmm. як, так, як, як, і як вирощувати. І як як це... треба, треба уважно усвідомлювати, що таке пропаганда, як вона працює, і як знайти нові методи і способи створювати фільми, а не, не повторювати радянські помилки. Ой, в американські. Всі, що... да, їх дуже їх багато, да. так. Це, це ж не тільки ми в цьому унікальні. Да. Олю, дякую тобі дуже за цю розмову. Ми багато всього обговорили, і я думаю, що тут є дуже цінні і важливі думки. Дякую тобі за них. Я тобі дякую.